Сьогодні у загальноосвітній школі номер 15 пройшов другий етап конкурсу «Вчителі року 2014». Троє півфіналістів, педагоги початкових класів, провели свої відкриті уроки. Слід за ними змагатися за місце. У фіналі будуть вчителі-предметники. Даний етап включає в себе три конкурсні випробування – це обмін досвідом, тобто захист презентації аспектів своєї роботи, дискусія з членами фахової комісії. Також вчителі, учасники конкурсу провели майстер-класи, на яких практично довели результативність своєї методики викладання. Третє випробування другого етапу – це конкурсні уроки. Вчителів, яких бачимо зараз і які брали участь і в першому етапі, які пройшли до другого, до фіналу – це дійсно майстри. І нам цікаво спостерігати, і ми будемо впроваджувати їх досвід роботи, перш за все, у навчальні заклади міста, ну і сподіваємося, потім області, регіону. У сьогоднішньому конкурсі троє вчителів початкових класів провели відкриті уроки. Теми найрізноманітніші. Наприклад, Олена Рибченко представила інтегрований урок природознавства на тему «Сонце та його значення для життя на Землі». Також цього дня для першокласників викладали Олена Тюріна, вчитель 7-ї школи, та вчитель 19-ї гімназії Ніна Кітманова. Так, Кітманова Ніна Вікторівна, вона використовує технологію здоров'я зберігаючу. Тобто всі її уроки, на всіх уроках вчитель запроваджує прийоми і методи, що сприяють збереженню здоров'я. Ми вважаємо, що це дуже актуально. Вже завтра, 7 листопада, також на базі 15-ї школи відбудуться відкриті уроки вчителів-предметників з географії, трудового навчання та світової літератури.